Всім привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні приїхали у ліс. Шукаємо грибів, але знаходимо тільки чебрець красивий такий. Боже, друзі, я знайшла перший гриб в цьому році. Гляньте. Красунчик. Це білий? Мабуть, червивий. Червивий? Думаєш, червивий? Так. Ні, він... Он не червивый. А что он, видишь, шляпка червивая. Где? Шляпка ж червивая. Нормальный. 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 Нормальный червивый первый. Перший пішу. Так, перший пішу. А ось дивіться, який це польський чи що. Ну, він теж старий. О, він вже згнив. Де-не-де попадаються такі здорові вже, згнивші почти. Пройдемось, хоч прогуляємось по лісі, подихаємо свіжим повітрям. Клас. Людей нема в лісі. Ні, когось там двох бачили. То, мабуть, і грибів нема. Проїхали по трасі, ніхто не стоїть, то обично там продають всі гриби, такі-такі. То нема нікого. Зранку було так хмарно, а зараз гляньте як. О, грибочок. Це біленький. Ой, який хороший. Ой, чистенький. Та ти молодець, який, глянь. Прямо на дорозі десь тут їдуть трактора. Ну, дорога у лісі. І ось, гляньте, який гарний. Молодець, дякую. Такі молоді, молоді шишечки. Красиві. Наша полянка, де ми привал робимо. Зараз поп'ємо чайку. Трошки перекусимо. Можна полежати. Перекус. Грибів насобирав. Назбирав. Ото три штуки. Супавий. Це не твій. Оцей ти знайшов. Смачного. Ленька, біліть на грибу вже положити. Тарасік. Угу. Тарасік, смачного. Так, ідемо далі. Зараз зайшли такий молодий лісочок. Тут колись було багато маслят, маслюків, та й білі знаходили. Ну, сьогодні, мабуть, не буде нічого. Кришок валяється тут. А грибів нема.
Щось навіть птички не співають. Свиня знайшла. Давайте. Вау, молоденький. А говоришь, что нету тут белых. Ну, обшиблась. Молодцы. Тут Саша знайшов подосиновик. Ідемо дивиться, то ли подберезовик, то ли подосиновик. За 8 лет. А ну-ка, где? Да, это там. С красной шляпкой? Идем. Ой, какой. Потом уже... Мухомор. То белый, наверное. Мухомор. Прям на дороге, да? А ну-ка. Какой? Да, это похоже на... Ма, это съедобный гриб? Да, Зайка, это съедобный. Подосиновик, да. Что, его срезать будем или... Давай, подосиновик. Подписчики напишут, что это... Да не, ой, ножка гнилая. Слышите, да что-то он какой-то... Что у него, такая мохнатая ножка, Саша? Вытаскивай. Ну, пусть это раскачивай. За ножку, за ножку. Ниже. Ниже. Ну, давай, выкорчевывай. Опа! Покажи бабушке. Побежал. Ну вот, относительно белого, смотри, вот это белый. Дай сюда. Куда ты спрятал? За ножку отрежу, посмотри. Все прячут по кубышкам. Не пускай. Ну, давай. Смотри. Посмотрим. Белый? А шляпки? А видишь, как ножка отличается? Ну да, я думала, она так черненькими эти. А низ похож, видишь? Ну, они же это трубчатые. Ну, низ. Ну. Так, Тарасик еще нашел гриб. Большой, красивый. Угу. Зая, подкапывай вниз туда, вниз. Поглубже, глубже, глубже. Ну-ка, доставай. Ох, показывай. Нет, я туда ходила? А? Да, там у бабушка. Так мы вот тут все ходили только что, понимаешь? Какой красавчик. Червивый. Так, ну что, нема грибочки. Ще. Сезон не дуже розпочався, потрошку. Там, бо є такі, встречали, ну, старі. Вже з черв'яками. Знайшли трошки. Такого масового нема. Чи сироїжки є, як вони називаються. Ай, ну зато подихали. Хвоя пахне дуже класно. Дихаємо, заряджаємось здоров'ям. Слухаємо ліс. І так, подивимо сьогоднішній наш улов. Хто нам покаже? Чебрець, так. Лісовий. Так, цілий пакет. Тримай. Так, в цьому відерці. Ні. Ось так. А в цьому? Ось так? Mm-hmm. Там нема піднизу? Два. То ніжка його велика така була. А то ми молоденькі. Ага. Ну, вот так. Варить суп? Я, да, да, суп. Сейчас надо купить для картошини, це булина. Морковка в мене є. Який одуван.
грядной.